Добрий день, можемо починати. Розкажіть, яка ситуація зараз у вас в місті? Ситуація у нас в місті сьогодні нормальна, стабільна. Працюють комунальні служби, працюють наші всі комунальні служби і РЕС, і ГАЗ, водопостачання, водовідведення, вивезення сміття. От, магазини забезпечені продуктами, тому в цьому плані у нас добре. Чи стабільно в громаді працює система оповіщення, чи у всіх районах міста чутно? Наше місто розтягнуте, у всіх районах у нас не чутно, але у нас створені телеграм-канали і нашої міської влади телеграм-канал, куди ми зразу направляємо наші повідомлення про небезпеку. Чи організовуєте вивіз людей з громади, чи навпаки приймаєте зараз внутрішньопереміщених осіб? В нас були люди, які виїхали, коли тільки розпочалися події. От, але на сьогодні ми здебільшого приймаємо біженців, на сьогодні їх більше 800 чоловік. А де ви саме розміщуєте цих людей? Це якісь є спеціальні місця, які облаштовані, чи, можливо, самі ваші місцеві жителі приймають їх у себе? У нас приймають самі місцеві жителі, родичі, тому що більшість людей у нас все ж таки це Миколаїв і Миколаївська область. І родинні зв'язки, вони тут відіграють значну роль. Але також розміщали, підшукували будинки, квартири, які люди здавали або здають, пропонували нам. І таким чином ми вирішували це питання. Чи багато людей покинуло все-таки громаду? Ви говорите, що на початку люди виїжджали? Ну, такої в нас статистики немає, складно сказати, але за нашими, ну, близько 1000-1200 чоловік, напевно, десь отака кількість людей, от, сказати складно. А якщо говорити у відсотках? Є такі люди, які повернулись просто, розумієте? От виїхали, зараз ситуація більш стабільна, і вони повернулися до домівок. Якщо у відсотках, ну, громада у нас нараховує близько 18 тисяч чоловік. От якщо у нас виїхало 1200, то це десь близько 3-4% приблизно. Чи є у вашому місті гуманітарна допомога, і кому вона надається, де її можна отримати? Нам велику допомогу надають волонтерські фонди, на особистих відносинах друзі, які займаються, привозили, а також районна військова адміністрація і обласна військова адміністрація нам надають таку допомогу. Що я можу сказати? Ну, по-перше, ми надавали цю допомогу найбільш малозахищеним верствам населення, багатодітним сім'ям, які утримували і утримують дітей-інвалідів. Сьогодні останнім от наша акція, ми отримали пайки від районної військової адміністрації. Вони роздавалися сім'ям, у кого батьки, брати, діти пішли на фронт. Внутрішньопереміщеним особам, всі, хто до нас звертається, ми зразу ж надаємо цю допомогу. Крім того, ми забезпечуємо все ж таки мінімальний, але резерв, який повинен бути у місті і зберігатися. Як працюють лікарні міста? Чи можуть люди зараз потрапити до сімейного лікаря? Наші лікарні, вони працюють постійно, жодного дня вони не зупиняли своєї роботи, як первинна медицина, так і вторинна ланка. Можна прийти будь-коли, забезпечені ліками, забезпечена лікарня продуктами харчування. Коли було холодно, нормально дотримувався наш температурний режим. У цьому у нас проблем не було і немає. З приводу коронавірусної інфекції, чи є випадки в громаді цієї інфекції і скільки таких випадків? Зараз відсутні такі випадки. І ще на початку війни, були люди, які хворіли, їх було не так багато, але вони були. На сьогодні таких випадків у нас немає.
Чи працюють магазини, аптеки, ветаптеки, чи завозять продукти, ліки? Да, у нас, коли була ситуація військова, місто було фактично, ну, з усіх сторін воно відрізане, тоді були проблеми з підвезенням і продуктів харчування, і ліків. Це перші дні війни. На сьогодні у нас ситуація стабільна. Магазини, підприємці мають змогу завести товар і його реалізувати. Те ж саме стосується і аптек, і ветаптек, і інших об'єктів соціальної інфраструктури. Тобто все працює. Чи безпечне зараз сполучення з вашою громадою? Так, з усіх сторін у нас все добре. Як зараз працюють комунальні служби? Чи немає збоїв? Комунальні служби працюють у своєму штатному режимі, і вони його не припиняли і ніколи з початку бойових дій. Сміття вивозиться. Сьогодні у нас подається вода, працює водовідведення. Сьогодні у нас здійснюються пасажирські перевезення. Хоча, скажу, от коли розпочались бойові дії, саме пасажирські перевезення ми забезпечували підвезення лікарів для того, щоб могли функціонувати наші лікарні, але по місту перевезення не здійснювалися. Коли вже ситуація стабілізувалася, тоді наш автоперевізник відновив їх. На сьогодні у нас проблема в чому? Ну, напевно, як і в інших містах, да, і ми звертаємося до наших мешканців з цього питання, це оплата за комунальні послуги. Тому що знаємо, що наші бюджети сьогодні не найкращим чином наповнюються, і нам потрібно забезпечити роботу комунальних підприємств, виплату заробітних плат. І ми звертаємося всіх, хто може, щоб підтримували таким чином, як внесення просто платежів за комунальні послуги. Це набагато полегшить, ну, функціонування комуналки, тому що зараз вона здебільшого на плечах міської ради. Загалом, яка кількість людей сплачує за такі комунальні послуги? Ну, можливо, в відсотках знаєте. Сказати у відсотках, тут зараз тяжко. Скажіть, як працюють місцеві підприємці в умовах війни? І чи багато цих підприємців виїхали з міста? Є такі підприємці, які виїхали, але на сьогодні підприємці працюють, і те, що ми наблюдаємо, магазини працюють, на ринку стоять підприємці, працюють. Наші сільгоспвиробники вийшли в поля, обробили, хто буде сіятися, буде сіятися і ще, ну, здебільшого, да, соняшник. А скажіть щодо пального, зараз ситуація в країні, в принципі, не дуже така стабільна і дуже коштовна, я би сказала. Яка ситуація у вас і як виходити з цього положення, особливо аграрії? А як виходимо? На телефонних дзвінках постійний моніторинг, де є пальне. Що можу сказати? Наприклад, по міській раді у нас укладено договір, да? Ми не можемо отримати своє пальне, ну, в тих обсягах, в яких би хотіли, але все ж таки на телефонному зв'язку із представниками виїжджаємо, скільки можуть, вони заправлять. Якщо немає пального, то немає. Нами робилися відповідні стратегічні запаси, але вже все ж таки більше 2 місяців, ви розумієте, да, і ми це пальне направляли на забезпечення, ну, працездатності, дієздатності нашої громади, так скажемо, то, звичайно, ресурси вже вичерпані на сьогодні практично. А жителі громади можуть заправити свої автівки? Якось їм видається це пальне на заправках? І чи воно взагалі там є на цих заправках, це пальне? Є у нас станції, які відпускають і громадам. Вони навколо міста розміщені, ну, за межами міста. Коли є паливо, там я таких обмежень не наблюдав. І хто хотів, міг проїхати, заправитись. На сьогодні це більш складно зробити. З приводу готівки, чи є вона в банкоматах і чи поповнюють банкомати у вас? Да, дякувати працівникам банківської сфери, у нас готівка є.
У нас готівка є. Опять же ж таки, коли були військові дії, це було, ну, невеликий збій був, але ж питання зрозумілі, да? Ну, було ускладнений там підвіз до міста. Зараз дякувати, добре відпрацьовано. Чи підраховували недоотримання податків до бюджету громади? Ситуація з бюджетом така, що на сьогодні мої працівники, вони знаходяться у простої. Ми в повному обсязі не виплачуємо заробітні плати. Ми зараз працюємо там, наприклад, ну, тільки ті, щодня ходять на роботу, які, ну, дійсно повинні забезпечити і роботу ЖКХ, і роботу із внутрішньо переміщеними особами, роботу із волонтерськими, питання соціального захисту. А наш бюджет, да, він дійсно такий, що нам не дозволить на сьогодні жирувати. Недоотримання коштів є. Скажемо так, що це декілька мільйонів. Як організували виплату пенсій та інших соціальних виплат? У нас виплачуються пенсії, своєчасно виїжджають у села, якщо це потрібно, і це робиться, і, звичайно, отримуються через банківські установи і Укрпошта. Чи працюють в місті пошти і служби доставки? Да, зараз у нас все добре. Зараз у нас все добре, питань немає з цього. Чи працюють навчальні заклади громади і як організували роботу? Наші навчальні заклади всі працюють ну, ви знаєте, на дистанційному навчанні. Тобто вони працюють, ведуться уроки, ведуться, якщо потрібно, так скажемо, і контрольні роботи, і все це все пишуть. У мене в самого діти, і у них щоденні ефіри з вчителями. Коли велись навколо вашої громади бойові дії, чи отримали ви якісь пошкодження, чи є у вас якісь збитки? Дякувати Богу, ні. Сюди не підпустили близько окупантів. Дякую вам за інтерв'ю, гарного вам дня і мирного нам неба. Дякую. І вам на все добре. До побачення. До побачення.